Нема. От, концепції Америки, поясню чому. Е, є концепція кожного окремого з 50 штатів. В них загальне право громадян на зброю і на захист регулюється е, другою поправкою. Розумієте, це конституційний рівень не вищий. А в кожному штаті існують свої. Е, е, Закони, які регламентують, От тут складніше, скажімо, в Нью-Йорк Сіті там придбати зброю, а в Нью-Джерсі вже простіше, а в Аризоні ще простіше, а в Чикаго взагалі неможливо такі от створені е, умови. І от перше, але безумовно там є кесла доктрина. Е, е, доктрина Фортеці, коли каже про те, що якщо ти знаходишся на своїй землі, то будь-хто, що перетнув межу, він може понести покарання. В них там це ти бачиш скрізь. Їдеш, ліс, хочеш зупинитися. Кажуть: бачиш тут таблички. ну не можна зупинятися. Це не твоя територія, вона належить іншій людині. Все ти приїжджаєш повз і нічого страшного, бо там виховано це все. У нас ситуація і інша. У нас оця 36 шоста стаття Карного кодексу яка регламентує. Вона має бути переписана. Вже сьогодні може було переписати. Наші адвокати, наші юристи сиділи дуже довго. Працювали над нашою версією статті 36. Ми запропонували двом народним депутатам, обидва подали в, св... в свої версії, не враховуючи наших пропозицій. Власне, ми ж і пропонували це все. І це погано чому? Тому що якщо ми кажемо, що така доктрина має бути, то вона має бути ретельно прописана. Якщо у вас, наприклад, є ділянка, на якій розташовані, ваш будиночок, неважливо жити, я там будачний. То значить, тоді ми мусимо сказати, що те, що знаходиться всередині цієї ділянки, є вашою власністю і є заборона туди. Проникати, ну це буде проти закону. Але тоді треба прописати вимоги. Бо якщо у вас з тих є паркан, а з однієї нема, і людина туди потрапить, а ви просто його пристрелити, це буде злочин. Тобто, це треба все прописати. Натомість, якщо ви бачите з балкона, що хто хтось вскриває ваш автомобіль, який під вашим багатоповерховим будинком стріляти не можна. Ось це все треба. А якщо ви знаходитесь в автомобілі, і вас з нього викидають, стріляти можна. І оце все ретельно треба прописувати для того, щоб слідчий потім просто аналізував фактаж і казав: ага, що це було? автомобіль? так, ні, це був самозахист. А це ні, братику. тут тобто ти будеш відповідати. Не можна з вікна, з балкона, по людях, які грабують твій а, автомобіль, в спину стріляти. Тобто це все має бути прописано. От до таких дрібниць.